Liebe Hörerinnen und Hörer. Вітаємо вас, шановні слухачі. Сьогодні ви слухаєте 14-ту лекцію першої серії нашого курсу, яка називається «Ви ж приїдете до Аахена?». В останній передачі в готелі «Європа», де відбуваються усі події нашого курсу, було дещо неспокійно. Як це вранці, буває майже у кожному готелі. І Андреас, звичайно, мав дуже багато роботи. Згадайте, спочатку пан Майєр, гість готелю, залишив йому ключа від своєї кімнати. Hier, mein Schlüssel. Потім Андреас повернув одній жінці паспорт, який він напередодні ввечері взяв у неї для реєстрації. Hier, bitte. Ihr Pass. Слухаючи ці сцени, ви мали можливість познайомитися з тим, як у німецькій мові висловлюється належність чогось комусь. У першій особі однини для цього вживають займенники «mein» та «meine». У другій особі однини у ввічливій формі «ihr» та «ihre». Закінчення «е» присвійні займенники набувають перед іменниками жіночого роду. Так було у прикладі з іменником «brille» – «окуляри», який у німецькій мові – жіночого роду. Доктор Тюрман подумав, що загубив свої окуляри. «Meine Brille ist weg». А сьогодні, шановні слухачі, п'ятниця. Попереду в Андреаса два вихідних дні, і після такого напруженого робочого тижня він з насолодою думає про домашній затишок. Сьогодні ввечері Андреас збирається написати листа своїм Ельтен, батькам. Послухайте, про що йдеться в цьому листі. Liebe Eltern, ihr wisst doch, ein Student braucht immer Geld. Ich arbeite also wieder, als Portier im Hotel Europa in Aachen. Die Arbeit ist neu und interessant. Immer kommt jemand und möchte ein Zimmer, ein Bier oder ein Taxi. Oder jemand fragt, wo ist mein Geld, meine Brille, mein Pass? Die Leute glauben wohl, ein Portier weiß alles. Da mache ich Studien, studiere Menschen. Da ist zum Beispiel Dr. Thürmann, ein Arzt aus Berlin. Er ist nett, aber er fragt sehr viel. Und da ist noch Herr Meier, ein Musiker. Er raucht und trinkt wohl gern. Auch ich rauche immer noch. Und das ist sehr teuer, leider. Ihr kommt doch nach Aachen? Wer denn? Meine Eltern. Готель Європа знаходиться в Аахені, у мальовничому старовинному місті, в якому, так би мовити, зустрілися кордони трьох країн. Хоча Аахен є німецьким містом, Бельгія та Голландія починаються майже одразу за міською межею. А зараз ми пояснимо вам докладніше, про що йшла мова у листі Андреаса. Отже, почав він так. Liebe Eltern, дорогі батьки. Liebe Eltern. І Андреас продовжує. Ihr wisst doch, ein Student braucht immer Geld. Ви знаєте, студентові завжди потрібні гроші. Ihr wisst doch, ein Student braucht immer Geld. І тому, пише Андреас, він війде, знову працює. Цього разу портіє в готелі Європа. Ich arbeite also wieder. Als Portier im Hotel Europa. Він розповідає, що до нього на роботі постійно звертаються з якимись запитаннями. Die Leute glauben wohl, ein Portier weiß alles. Мабуть, люди думають, що портіє знає все. Die Leute glauben wohl, ein Portier weiß alles. А далі Андреас пише, що в готелі він «штудіхт», тобто вивчає людей. І наводить «байшпіль», приклад. Тут є, наприклад, доктор Тюрман, один лікар з Берліна. Da ist zum Beispiel Dr. Thürmann, ein Arzt aus Berlin. Потім розповідає про пана Майера, музика, музиканта. Und dann ist da noch Herr Meier, ein Musiker. Андреас пише, він помітив, пан Майер raucht und trinkt gern, полюбляє пити і курити. Er raucht und trinkt wohl gern. Багато курить і сам Андреас. А це, пише він, leider, на жаль, дуже дорого.
Und das ist sehr teuer. Leider. Потім Андреа запитує своїх батьків. Яком дох нах Ахен? Ви ж приїдете до Ахена. Ihr kommt doch nach Aachen? Тут екс, яка весь час мовчки уважно стежила за Андреасом, перепитує. Wer denn? Хто саме повинен приїхати до Аахена? Wer denn? Як ви вже чули, Андреас відповів. Meine Eltern. Мої батьки. Meine Eltern. Власно кажучи, про це не важко було й самій здогадатися, адже на початку листа стояло «дорогі батьки». Але насправді екс чіпляється до Андреаса, бо... Отже, слухайте далі і спробуйте зрозуміти, чого хоче від Андреаса екс. Und ich? Wo steht, Ex ist meine Freundin? Ach so, du meinst... Ja. Ach, Ex, das geht doch nicht. Екс вважає, що Андреас повинен був у своєму листі згадати його фрондін, подругу. А де стоїть «Екс є моєю подругою»? Und ich? Wo steht «Екс ist meine Freundin»? Ну що на це має відповісти Андреас? Йому залишається тільки сказати, що це просто неможливо. Das geht doch nicht. Ні, Екс, це не піде. Ach, Екс, das geht doch nicht. Екс не відступається. Warum nicht? Чому ні? Warum nicht? Андреа сам цього не знає. І нічого не відповівши екс, мовчки дописує свого листа. Bis bald, euer Andreas. А зараз до іншої теми. У кожному реченні є дієслово. Яке закінчення матиме дієслово, буде залежати від того, у якій відміні воно стоїть. Сьогодні, наприклад, ви почули, яке закінчення мають дієслова у другій особі множини. Закінчення «т». Тобто таке саме, як і у третій особі однини. Особовим займенником другої особи множини буде «я», «ви». Саме так звертався Андреас до своїх батьків. У німецькій мові до батьків звертаються на «ти». Послухайте ще раз. Ihr wisst doch, ein Student? Ihr kommt doch nach Aachen? Кожне дієслово має додатки. Додатками називають члени речення, які залежать від дієслова. Ви пам'ятаєте, ми вже говорили про те, що в німецькій мові дієслову належить головне місце в реченні. Тому принаймні один дієслівний додаток ви знайдете в кожному реченні. Це підмет. Підметом може виступати, наприклад, іменник в наземному відмінку з неозначеним артиклем. Ein Student. Ein Student braucht immer Geld. Підметом може бути і власне ім'я. Doktor Türmann. Doktor Türmann ist Arzt. Підметом може бути також особовий займенник. Er ist nett. Підметом може виступати і відносний займенник das. Це. Das ist sehr teuer. Про інші форми підмета ми розповімо вам у наступних лекціях. А сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу ще на одне маленьке, але часто вживане слово. Це слово «воль», яке залежно від контексту може набувати різних значень. За допомогою цього слова ви можете, наприклад, висловити якесь припущення. Ви можете сказати – я думаю, він багато курить і п'є. Ich glaube, er raucht und trinkt gern. Але те саме можна сказати, вживши замість ich glaube, я думаю, коротеньке wohl. Er raucht und trinkt wohl gern. І ще один приклад. Мабуть, тобто wohl, пише Андреас у своєму листі, люди думають, портьє знає все. Die Leute glauben wohl,
Ein Portier weiß alles. Прослухайте, будь ласка, лист Андреаса ще раз, спочатку і до кінця. Розташуйтеся якомога зручніше і уважно вслухайтеся в слова. Liebe Eltern, ihr wisst doch, ein Student braucht immer Geld. Ich arbeite also wieder, als Portier im Hotel Europa in Aachen. Die Arbeit ist neu und interessant. Immer kommt jemand und möchte ein Zimmer, ein Bier oder ein Taxi. Oder jemand fragt, wo ist mein Geld, meine Brille, mein Pass? Die Leute glauben wohl, ein Portier weiß alles. Da mache ich Studien, studiere Menschen. Da ist zum Beispiel Dr. Thürmann, ein Arzt aus Berlin. Er ist nett, aber er fragt sehr viel. Und da ist noch Herr Meier, ein Musiker. Er raucht und trinkt wohl gern. Auch ich rauche immer noch. Und das ist sehr teuer, leider. Ihr kommt doch nach Aachen. І тут екс вирішила поскаржитися на те, що Андреас у своєму листі жодного разу не згадав про неї. Wer denn? Meine Eltern. Und ich? Wo steht, Ex ist meine Freundin? Ach so, du meinst... Ja. Ach, Ex, das geht doch nicht. Warum nicht? Але Андреас, нічого не відповівши екс, мовчки дописує свого листа. Bis bald, euer Andreas. До побачення. До наступного разу. Auf Wiederhören.